Угорщина блокуватиме підготовку пакету допомоги Україні від Європейського Союзу на 18 мільярдів євро. Про це представники країни, що відкрито підтримує Росію, заявили міністрам фінансів країн ЄС на зустрічі у Брюсселі. Пише про це видання Bloomberg із посиланням на свої джерела. Як відомо, Єврокомісія сьогодні запропонує надати Києву пільгові кредити, проте для цього потрібні додаткові гроші. На початку тижня міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його країна не підтримує план довгострокової фінансової підтримки України. Раніше президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що цього тижня запропонує суттєвий фінансовий пакет від ЄС обсягом до 1,5 мільярда євро щомісяця, загальним обсягом до 18 мільярдів євро.